Умовних локацій 4. На кожній з них учасники змагань рятуватимуть один одного. Зони поділені кольорами. Червона – найнебезпечніша – зона обстрілу. По-перше, вони повинні зайняти оборону, визначитися з цілями і доповісти командиру команди про ситуацію, яка склалася. Під час цього одному із команди суддя імітує поранення, який кричить «Я поранений». Після цього потрібно зробити запрос у командира команди, отримати дозвіл на надання допомоги. І після цього діти надають допомогу згідно стандартів, можна сказати, як CABCDE, або стандарт МАРЧ. Ну, у нас перша літера – це критична кровотеча. Пораненого треба й евакуювати. Це зелена зона. Способів як мінімум 4, говорять військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Однак забувають учасники про термоковдру та про те, що пораненого слід класти на бік, говорить капітан медичної служби Денис Ніку. При значній крововтраті у пораненого порушується терморегуляція. Під час транспортування там же ж використовується сама та взаємодопомога. Поки медики заберуть пораненого, щоб людина просто не замерзла. Це 11-річний Роман Горностай. Півроку хлопець займається в центрі туризму в гуртку «Захисники вітчизни». Під час виконання завдань не губиться. В жовтій зоні координував захист пораненого. Я щойно оглядав пораненого. Умовно пораненого. Знімав його бронежилет, оглядав, має він якісь рани, травми чи переломи. Я виявив, що у нього є два поранення, забув тільки послабити джгут. Моя команда в цей час прикривала мене і пораненого. Думаю, це важливо знати, як надається перша допомога. На манекені відточують навички серцево-легеневої реанімації, а п'ята локація – навчальна. Швиденько за допомогою ліпучки зафіксували і щоб ви запам'ятали для себе будь-який джгут, в основі його є закрутка. Тобто ви зафіксували і почали закручувати. Це була ідея в рамках проєкту «Школа Патріот», який цю школу, так сказати, навчання заснувала Миколаївський обласний центр туризму для своїх гуртківців. Є співпраця з громадськими організаціями ветеранськими, з військовими частинами, з навчальними центрами, які надають суддівську допомогу, матеріальну допомогу для покращення, для вивчення. Сьогодні саме у нас приймають участь дві громадські організації – ветеранів-інвалідів АТО, громадська організація ТСП «Булат», які судять, 36-та бригада морської піхоти, а також 198-й навчальний центр надав манекен свій гарний з інструктором, який вони це все проводять. Сьогодні маємо надію, що у нас діти як і покажуть свої знання, так і вдосконалять за допомогою тих засобів навчальних, уже що в них є. Це етап змагань підготовчий до військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Загалом на змагання приїхали 11 команд Миколаївщини. В кожній з них по 7 учасників. Вік теж не обмежували. Ми сподіваємося, що ті знання, які ми даємо, вони на досить високому рівні. Ми залучаємо широке коло організаторів. Вони будуть не лише концентруватися в місті Миколаїв, вони будуть винесені за рамки міста Миколаїв в райони сільські, в першу чергу. Ну і там дітки зможуть дізнатися корисне, цікаве. Ну і те, що, я сподіваюся, ніколи не стане в нагоді в плані рятування життя, але діти мають, мусять це знати. А взагалі, говорячи про тактичну медицину, це в першу чергу вміння надавати допомогу. Мені дуже не подобається, коли кажуть, що за Україну треба вмирати, це неправильно. Молодь має за Україну жити, боронити, допомагати ближньому, хто потребує цієї допомоги. Ну і сьогодні от ми саме вчимо, як жити, як виживати, як надавати допомогу тим, хто її потребує. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.